Далі розкажемо про майно трьох диктаторів – Росії, Білорусі та КНДР. Адже Путіна, Лукашенка та Кім Чен Ына об'єднують не лише військові союзи та допомога одне одному у протистоянні колективному заходу, а й те, що очолюючи країни десятиліттями, вони нажили дійсно чималі статки. Отже, російський вождь Путін на папері має лише одну квартиру на 77 квадратів, три старі автівки та гараж. Насправді ж із десяток розкішних резиденцій та маєтків, записаних на друзів-олігархів чи на державу. Загалом розмір статків бункерного оцінюють у 200 мільярдів доларів. Одна з найбільших резиденцій Путіна розміром із Монако. Розташована вона у Карелії. Майже 4 квадратних кілометри із лісами навколо, огорожами, озером, форелевим господарством та трьома будинками і навіть 4-метровим водоспадом. Ця територія мала бути заповідною, однак нині тут захищають не природу, а диктатора. Навколо резиденції паркани із камерами. І з початком повномасштабного вторгнення тут з'явився ще й величезний насип, найімовірніше для системи ППО. І ще один відомий об'єкт господаря Кремля – це царське село у підмосковному Новоогарєво. На території державної резиденції є конюшня, басейн, спортзал, храм, вертолітний майданчик і окремий будинок для офіційних прийомів. Також у Путіна є будинок на Валдаї та палац у Галанджику із спортом та власним прикордонним пунктом. Окрім того, у володінні російського диктатора 700 автомобілів, 58 літаків і гелікоптерів, зокрема літак вартістю понад 700 мільйонів доларів, а ще броньований потяг-привид за 74 мільйонів доларів, розкішна яхта вартістю 100 мільйонів доларів, колекція унікальних годинників. До слова, вартість лише цих аксесуарів Путіна у 6 разів перевищує його офіційну річну зарплату, а це 140 тисяч доларів. Рухаємося далі і розкажемо далі вам про самопроголошеного президента Білорусі, оскільки він теж не вирізняється скромністю. Сім'я Лукашенка – найбагатша у Білорусі. Його статки оцінюють мінімум у 8 мільярдів доларів, а свої гроші диктатор зберігає в Арабських Еміратах. Окрім того, за даними розслідувачів, Лукашенко володіє 18 резиденціями, з яких 7 лише в одному Мінську. Також у самопроголошеного є цілий автопарк із десятком подарованих машин, а ще 4 літаки і 1 вертоліт. Не забули журналісти і про ексклюзивні авторучки з гербом за кілька тисяч євро, які Лукашенко роздає як сувеніри. Та й голижний костюм вартістю 4 тисячі євро. Водночас білоруський диктатор неодноразово заявляє, що немає статків, а майже усе, чим він користується, належить державі. Ну і далі про Північну Корею, яка на світовій арені сприймається як найбільш закрита держава із тоталітарною диктатурою. Потрапити до країни так само складно, як згодом її покинути. Тому підрахувати статки північнокорейського володаря Кім Чен Ына майже неможливо. Утім, все ж дещо ЗМІ вдалося з'ясувати. Поки населення живе у злиднях, Сонцеликий ні в чому собі не відмовляє. Його статок на сьогодні – це 5 мільярдів доларів. Також Кім Чен Ын володіє близько 20 маєтками, які розташовані у різних куточках країни. Але головне – резиденція у столиці Пхеньяні. А ще лідер КНДР має особистий острів, кілька гірськолижних курортів, з десяток дорогих автомобілів, коштовні музичні інструменти, колекцію годинників і 134 чистокровних жеребці. Та найбільше північнокорейський диктатор любить вишукано поїсти та випити. За найскромнішими підрахунками на харчування Кім Чен Ын витрачає 1 мільйон доларів.